Марафон «Єдині новини» триває. Нагадаю, у нас лише перевірена інформація. Для вас працюють нині команди ICTV та СТБ. В Бородянці, де вже почали розбирати завали, значно страшніше. Там більше жертв, ніж у Бучі, Ірпені чи Гостомелі, заявив Володимир Зеленський. У своєму зверненні глава держави повідомив, що російські загарбники готують жахливу інформаційну провокацію і для цього збирають тіла загиблих від їхніх же обстрілів жителів Маріуполя. Окупанти мають намір за вже розробленим пропагандистським сценарієм видати убитих маріупольців за жертв нібито українських військових. Ми маємо справу із загарбниками, у яких не залишилось нічого. Нічого людського. Щоб виправдати власні вбивства, вони беруть убитих людей просто як декорації, як пропагандистський реквізит. І це окремий воєнний злочин, за який для кожного з пропагандистів буде відповідальність. Через ворожі обстріли в Харкові 14 людей поранено, одна жінка загинула. Вночі в обласному центрі лунали вибухи. Рашисти гатять по Олексіївці, району ХТЗ, Салтівці, там загорівся торговельний центр. Масштабний вогонь рятувальники гасили 5 годин. Ворог обстрілює і вдень, і вночі, не шкодуючи мирних людей, що рятуються від війни. Російські війська вдарили авіацію по шляхопроводу поблизу залізничної станції в Барвінковому, заблокувавши евакуаційні потяги з мешканцями Слов'янська та Краматорська. Нині їхній рух відновлено. Ізюм лишається найгарячішою точкою. Ворог продовжує стягувати туди велику кількість техніки, щоб атакувати Донбас. Ізюмський напрямок, вона залишається критичною точкою, залишається найгарячішою точкою. Розуміємо, що ворог буде намагатися і в подальшому перекидувати туди велику кількість своєї техніки, яку наші Збройні Сили, повірте, знищують щодня. У звільненій Гусарівці Ізюмського району знайдено тіла трьох місцевих жителів. Рашисти катували їх, а потім підпалили. Останки слідчі знайшли в підвалі одного з будинків. Відкрито кримінальне провадження. Удар по Путіну. Сполучені Штати вперше запровадили санкції проти двох доньок російського президента. Усе їхнє майно та рахунки в США будуть заморожені. Очікується, що до американських обмежень приєднається і Євросоюз. Ну і ще цікавий момент. Сам Путін досі публічно не визнав Марію та Катерину як своїх дочок. Тому Вашингтон фактично офіційно зробив це за нього. Чим вони займаються і чому санкції – це ще привіт друзям Путіна, розкаже Сергій Кудімов. Цю таємницю колишній підполковник КДБ Володимир Путін зберігав за сімома замками. Всі знали, що у президента Росії є дружина, з якою він час від часу з'являвся на публіці. 2013-го Путін не приховував розлучення з нею. Але своїх дітей від публіки господар Кремля надійно ховав, обмежуючись скупими репліками. Хоч сльозу пускай. Десь років 10 тому, здається. І тоді ж він сказав, що він хоче, щоб вони виросли не як в королівській родині, а як в звичайній. 2018-го російська пропаганда показала інтерв'ю з науковцем Катериною Тихоновою. Титр внизу кадра перераховував її посади, окрім однієї. Не вистачало головної регалії – молодша донька Путіна. Їй 35, розлучена, і насправді на екранах Тихонова світилася і раніше, як учасниця чемпіонатів з акробатичного рок-н-ролу. Як доньку Путіна її вперше офіційно засвітив Мінфін США цього тижня. Не за спортивні досягнення. В Росії Тихонова курувала дослідження штучного інтелекту на замовлення татка для оборонного сектору. Дякую вам большое, Марія. Інша донька Путіна Марія на рік старша за Катерину. В телевізорі вона теж почала з'являтися лише кілька років тому. Як науковець, не пов'язаний з царем. Як і молодша сестра, не носить прізвище батька. Марія Воронцова – ендокринолог, якій Путін доручив не менш важливу функцію – курувати програми з дослідження генетичних змін, виділяючи на це мільярди бюджетних доларів. Формально обидві російські принцеси поза політикою і не претендують на трон. Путін старався якраз своїх близьких ограждати від політики. Тобто він все-таки розуміє
все риски, которые с этим связаны. Но есть еще один такой момент, сугубо, я бы сказал, патриархальный. Да? То есть вопрос в том, что родственники Путина – дочери. А в том обществе, которое строит сам Путин, и, судя по всему, это его искренние личные взгляды, да, наследование происходит по мужской линии. Доньки Путіна хоч і не бідні, але не виконують функцію батькового гаманця. Тому санкції не стільки про гроші, скільки про сигнал близькому та не дуже оточенню ВВП. І це був навмисно обраний такий дуже болісний для нього хід, для того, щоб покарати Путіна і зламати віру в ньому і його найближче оточення, щоб олігархи, силовики і всі залежні від нього посіпаки переконалися в тому, що Путін не здатний їх захистити. Якщо він не може захистити своїх донів... Посилити цей сигнал можуть санкції проти цивільної дружини Путіна, колишньої гімнастки Аліни Кабаєвої, яка начебто мешкає у Швейцарії і, за інформацією преси, подарувала Путіну ще 4 дітей, яких він, за чекістською традицією, офіційно не визнає. Сергій Кудімов, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Австралія передає Україні бронеавтомобілі «Бушмастер». Всього 20 машин на загальну суму 38 мільйонів доларів. Український посол в Австралії Василь Мірошниченко відзначив, рішення про надання нам бронеавтомобілів було найшвидшим із подібних від початку війни. 31 березня президент Володимир Зеленський звернувся до австралійського парламенту з промовою і попросив надати бронетранспортери «Бушмастер». А вже наступного ранку прем'єр Австралії Скотт Морісон оголосив про цю допомогу. 4 машини відрядили вже сьогодні. Дату відправки решти поки не повідомляють. Ми хочемо, щоб росіяни забралися з України якомога швидше. Ми хочемо захистити жінок і дітей України. Ми хочемо зупинити воєнні злочини. Україна потребує швидких рішень і більш важкої зброї, щоб перемогти у війні, розв'язаній Росією. Про це говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у Брюсселі, куди його запросили на засідання НАТО. Він нагадав, Росія, зазнавши поразки біля Києва, передислоковує всю свою міць на Донбас. І там будуть бої, що нагадають Другу світову. З тисячами танків, бронетехніки, літаків та артилерії. Тож, Україні необхідна вся ця важка зброя і потреба нагальна. Союзники, щоб справді допомогти, вже не мають часу на розмірковування та процедури. Або ви допоможете нам зараз, і я кажу про дні, а не тижні, або ваша допомога надійде надто пізно, і багато людей загине, багато цивільних втратять свої домівки, багато селищ буде зруйновано саме тому, що допомога надійшла надто пізно. Негайне і повне ембарго на російський імпорт нафти, вугілля, ядерного палива та газу. Європарламент ухвалив резолюцію із таким закликом до країн-учасниць ЄС. За проголосували 513 депутатів, проти всього 22. Передбачено, що відмова від російських енергоносіїв супроводжуватиметься планом енергопостачання ЄС з інших джерел. Санкції можуть зняти, якщо Росія зробить кроки для відновлення територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів та повністю виведе свої війська. Рекомендацію про антиросійське ембарго ухвалили після новини про звірства рашистів проти цивільних у Бучі. У документі пропонують створити спеціальний трибунал ООН для покарання винних. Членство Росії в Раді ООН з прав людини призупинили. Це максимально можлива санкція у цьому випадку. Виключення країни з Ради не передбачене, тож це неможливо. Голосування відбувалося під час засідання Генеральної асамблеї організації. Рішення підтримали 93 країни. Цікаво, що серед них давні союзники Москви – Вірменія та Сербія. Проти проголосували 24 держави. Крім самої Росії, це, зокрема, Білорусь, Китай, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан, Північна Корея та Зімбабве. Утрималися 58 країн, серед них Індія, Бразилія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. Росія образилася. Її представник Геннадій Кузьмін заявив, що його країна сама з власної волі покидає Раду ООН з прав людини. Але представник України Сергій Кислиця нагадав, неможливо піти у відставку після того, як тебе вигнали.
Сьогодні європейці визнають українців справжніми європейцями. Таким спостереженням поділилися директор Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Елла Лібанова. Каже, у російськомовних регіонах на Сході люди мають таку ж тверду патріотичну позицію, як і на Сході. Лібанова переконана, сьогодні особливо треба берегти людей. Все інше відбудується і відновиться. Зараз вже понад 3 мільйони українців залишили країну. І експертка впевнена, що довше триватиме війна, то менше людей повернеться. Ті, хто втратив в Україні житло, переважно залишаться за кордоном. Після війни зміниться ринок праці. Найбільш затребуваними будуть ті, хто відбудовуватиме Україну – мости, дороги, підприємства. Під час війни найважливіше – зберегти життя людей, але в багатьох родинах є домашні улюбленці, які теж тремтять від страху при звуках сирени, пострілів чи вибухів. Через війну осиротіли не лише діти, а й тварини. Люди, тікаючи з-під вогню, переносили домашніх улюбленців на руках. В тісноті везли в машинах, доправляли евакуаційними потягами. Але часто від безвиході тварин доводилося залишати у вольєрах чи порожніх домівках. Вони помирають від голоду чи осколкових ран. Чимало волонтерів рятують та везуть на безпечні території чужих тварин. Аби ж пішки, а кілька кілометрів несуть на руках їжу для голодних улюбленців. Якщо котиків та маленьких собак евакуювати легше, то з великими усе значно складніше. Як ти скучаєш по хазяєвам, а? Покажи мені, як ти скучаєш по хазяєвам? Скажи, бідняшка, провалився, капець. І таких історій сотні, виснажені та бездомні. Зі звільнених київських міст, які постраждали від війни, масово рятують собак та котів. Волонтери шукають для них новий дім. Чимало загублених улюбленців розшукують самі власники. Це абрикос. Йому 8 років. Його місяць назад до нас привели, тому що люди приїхали з гарячої точки, заселилися, але власники квартири були проти тварини, і тварина опинилася в нас. Абрикосу пощастило. Він у Івано-Франківську, тимчасово у притулку. Власники його вигулюють та заберуть, щойно повернуться додому. Наталя Когут покинутими тваринами опікується 10 років. Каже, під час евакуації улюбленців з собою забрало не більше 50% власників. Решту доводиться рятувати. Є пост про те, що дві тварини Алабай і Московська сторожова, вони в Ірпені ходять по вулицях, і якщо хтось би зміг до нас їх привезти, ми оплатимо дорогу, всі витрати, щоб їх доставити до господарів. У Франківськ до волонтерів тварин привозять чи не з кожної гарячої точки. Кішечки Лакі та Няша з Охтирки. Це господарська кіся, а це кіся сусідки. Забрала одна і та сама людина. Знайти усім хвостикам нову сім'ю неможливо, зізнаються волонтери. Небайдужі передають сюди їжу. Чернігів, Ірпінь і Харків. Звертаються просто люди, які підгодовують тварин по вулицях. Ми також віддаємо, передаємо корма, тому що зараз ви бачили, полички магазинів майже пусті. Любочка, скажи, мене звуть Любов. У безпечній області евакуюють і коней. Цих 14 красенів врятували з-під броварів з конюшні спортклубу. Її знищило снарядами. Галина вивозила коней повз російські танки. Не могли відійти довго від Києва, від київських дій і всього остального. Тобто у нас тиждень лошаді стояли в деніке. Вони не розуміли, що відбувається. Ми не розуміли теж, що відбувається, тому що ми самі були в шокі. Кожен день ми в істерики просипались, в істерики ложились. Коней прийняли на Прикарпатті. Безкоштовно. Місцевий фермер запрошує усіх, а сам поки облаштовує нові конюшні. Нині від війни та гуманітарної катастрофи потерпають не лише люди, а й тисячі тварин. Українці віддають останнє, аби їм зберегти життя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV. Єдині новини. У Запоріжжі волонтери налагодили власне професійне виробництво бронежилетів. В об'єднанні «Паляниця» їх роблять зі сертифікованої шведської сталі, 11 тонн якої придбали за 2,5 мільйони гривень. Це четвертий клас захисту. Кожна пластина випробовуватиметься трьома видами боєприпасів із 10-метрової відстані. Шведські сировини, підрахували запорізькі волонтери, має вистачити майже на 1000 бронежилетів. Зараз доброчинці знову збирають гроші, щоб купити ще 7 тонн фінської сертифікованої сталі.
Це протек 500, 6,5 міліметрів товщини. Вона показала дуже круті результати балістичних експертиз. Ми на цих пластинах ставимо гравірування лазером, і тут написано, яка саме сталь і який номер тої бронеплити, для того, щоб ми мали нести відповідальність за кожну з цих плит.